Ендрю Гарфілд розстався з Рітою Орою після 4-місячного запаморочливого роману. За словами інсайдерів, зірка фільмів про людину-павука розбив співачці серце. Серед причин стало невдоволення Ендрю тим, що його особисте життя обговорюється широким загалом, а він не бажав його афішувати. У результаті його терпець увірвався. За словами друзів Ріти, вона дуже переживає через розрив з Ендрю, оскільки останнім часом вони багато часу приділяли один одному і провели разом Різдво. Вона думала, що між ними все прекрасно, тому цей розрив для неї є вдвічі болючішим, повідомили друзі зірки. Зараз Ора знаходиться у турне по Австралії, намагаючись таким чином відволіктися від сумних думок. Про роман Ендрю і Ріти стало відомо у листопаді. У грудні настирливі папараці зняли закоханих під час прогулянки по Лондону.